Жителі Олишина та Іванківці Хмельницького району зібралися в храмі на молебень за матерів бійців на сході держави і за здоров'я захисників України. Моляться, щоб ворожі кулі не зачепили чоловіків, батьків та синів. І щоб всі захисники повернулися додому живими і неушкодженими, каже Віра Вовк. Зараз на сході її 24-річний син. Пішов за ідею, воює, не признається мені, де, тому що, напевне, боїться мене тривожити. Мені, наприклад, сказав, що він знаходиться у Новій Каховці. І коли я до нього дзвоню і чую вистріли, я ж їх чую, і чую, пропадає звук. І кажу, що у вас там таке робиться? Він каже, ні, це в нас йдуть заняття. А коли хочу запитати у нього, як діла, куди ти там плануєш іти, то він відразу мені відповідає, мама, вибач, бо вже мені треба в баню бігти, хлопці кличуть, то мені треба рибу ловити. Віра Вовк так і не знала б, де саме служить її син Валентин, та тиждень тому волонтерка Валентина Базилюк зустріла його на передовій. Вона навіть не знала, а ми зустрілися. Я дізналася, що мій син знаходиться на передовій. Не можу оголосити, де саме, тому що мені про це не кажуть. Ідея спільної молитви за матерів-захисників та за бійців належить волонтерам. Я рахую, що нам насамперед не чекати подачі, не чекати вказівок зверху, робити просто від себе, від серця. Не забувати цих матерів, цих родин. От тоді вони будуть жити і квітнути. Багато кого я знаю на передовій зустріла з хлопцями. Багато кого тут знаю. Ну, всі живі, Богу дякувати. Всі живі, але деякі матусі не дочекалися. Вас і всіх православних християн Гербом на Господь у царстві своїм завжди во всячас на віки віки. Місцевий священик підтримав думку провести спільний молебень. Віра, християнство вчить нас, що ми повинні жити для інших, тобто віддавати своє життя, жертвувати його. Тобто це люди, яких ми дійсно можемо назвати християнами, які пішли захищати своїх близьких. Тобто не за себе, а за когось іншого. Тобто це подвиг, це добра справа, справа любові, так як вчить нас Ісус. Ми надіємося, що ці діти вистоять і вернуться додому живими, здоровими. Від початку війни на сході України з Олишина та сусідніх Іванківців на передовій побувало близько 50 чоловіків. Отець Андрій каже, не знає всіх особисто, але знає, що всі вони живі. І це починаючи від моїх ровесників і до людей, які, скажімо так, годяться мені в батьки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.